Доброго дня всім. І ми повертаємося на віртуальний веб-семінар «America House». Я Люся, менеджер «America House» сьогодні. Ми зібралися для того, щоб обговорити і продовжити обговорювати тему, яка для всіх нас є дуже цікавою – космос. Ми продовжуємо підтримувати хакафон, який буде проведено в грудні поточного року. Отже, цей вебінар проводиться за підтримки Crash 49, американського посольства тут в Україні. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, яку, звичайно, ми обговорюватимемо протягом десятиріч. Що таке сучасне дослідження космосу тепер, коли комерційні компанії долучилися до таких досліджень? Тепер не лише уряди країн мають монополію, але стартапи з всього світу до них приєдналися. І в нас сьогодні дуже цікавий виступаючий, який працював в різних галузях і по всьому світові. Хотів представити вам модератора заходу Марію Шамату, яку представить спікера. Але протягом нашого заходу ви можете надсилати свої запитання з використанням чату, і модератор буде ці запитання надавати нашому виступаючому. Отже, Марія, слово тобі. Дякую, дякую, Люсі, за таку вступну промову. Вітання всім, дякую, що приєдналися до цього заходу. Я сподіваюся, в нас буде дійсно цікаве обговорення. Отже, поїхали. Не так давно ми всі пам'ятаємо, що саме уряди країн мали монополію на дослідження космосу, але дедалі більше космічні дослідження проводяться приватними комерційними компаніями. І отже, Ярослав Пустовий представляє галузь космічних досліджень, більше 30 років досвід з ним буде виступати пан Дакенюк, якого навчали в США для місії шатла в 97-му році. Наразі пан Ярослав працює в канадській компанії Maritime Services, які саме будують космічні кораблі. Отже, Ярославе, у вас надзвичайний досвід. Можливо, ви хотіли б почати з того, щоб розповісти про себе і про те, як ви вбачаєте ті зміни, які відбулися за останні роки. Дякую, Марія. Доброго дня всім і вітаю на цьому відеокасті. Мене звуть Ярослав Пустовий. І я колишній український астронавт. Наразі я працюю в канадській компанії Maritime Launches, і я маю цікаву кар'єру, переважно більшість якої стосувалося такого поняття, як New Space, тобто новий космос. Давайте визначимося, що це означає з точки зору космічних досліджень. Бо коли я розмовляю про свій досвід, то люди завжди дуже цікавляться про те, яке навчання я отримав, зокрема, в НАСА. Але коли я кажу, а наразі я працюю
по темі «Новий космос», «New Space». І вони кажуть, слухай, а що сталося з старим космосом? Що там з ним не так? І тому треба пояснювати відмінність. А для цього давайте заглибимося в історію. Наприкінці Другої світової війни союзники, зокрема США та Радянський Союз, отримали у спадщину технології німців щодо запуску ракет. І більше 100 німецьких вчених США перевезли до Америки, Радянський Союз знав, що вони з П'ємонта їх перевезли там, де саме і проводилася німецька програма з досліджень запуску ракет. Отже, після Другої світової війни ці держави під час Холодної війни конкурували один з собою. І, звичайно, Холодна війна – це було ідеологічне протистояння, це було виживання, і вони конкурували у всьому, починаючи з хокею, балету, гонки зброєнь, і космос нічим від цього не відрізнявся. Це було частиною такого змагання. Кожній стороні було дуже важливо продемонструвати, що їх досягнення були кращі, що вони кращі за іншу сторону. Отже, якщо ми подивимося на світ інженерних досліджень, там, де проходить змагання інженерів, то там можна змагатися з огляду на те, що ти можеш це зробити дешевше, швидше або краще. Отже, стара формула змагання каже, що з цих трьох треба обрати принаймні дві. І, як ви думаєте, за умов Холодної війни треба було обрати, звичайно, те, що було кращим, щоб це було прямо зараз, тобто швидше. І, відповідно, про дешевше ніхто не думав. І тому було так багато анекдотів про те, що туалетний стілець там коштував 20 тисяч доларів. Не знаю, чи це правда чи ні, але звучить начебто як правда. Отже, Холодна війна нарешті скінчилася. І основний фактор, який змушував платників податків платити за космічні дослідження, це був страх, але страху більше не залишилося. Отже, треба було винайти щось нове для того, щоб прогрес в космічних дослідженнях продовжувався. І саме тоді допомога прийшла від приватного сектору, там, де ніхто чого не очікував. Зазвичай уряди придумували, яку систему їм треба розробити, Space Shuttle або супутник, тощо. Вони визначали параметри, вони зверталися до галузі і просили промислову галузь побудувати таку ракету, Space Shuttle чи космічний корабель тощо. І яка була там угода? Уряд обіцяв покрити всі витрати, компенсувати їх приватному секторі і також забезпечити 10-відсоткову вигоду, тобто це прибуток для приватного сектору. Звичайно, тоді було б дуже важко відстежити реальне ціну, бо завдання було побудувати і швидше, і краще. І ось як воно працювало раніше. Але виникла нова ідея, що замість того, щоб будувати систему під технічні характеристики уряду і віддавати це урядові, з'явилася інша ідея. А чому б нам не почати продавати послуги, а не саму роботу по виробництву? Тобто вам треба запустити космічну станцію, ми вам не будемо продавати лише ракету, ми вам продамо все, тобто включаючи квиток на цю космічну станцію. Якщо вам треба розвідання для цілей, там, скажімо, сільського господарства, ми вам не будемо продавати супутник, ми будемо продавати вам дані, які наш супутник буде нам передавати з орбіти. Отже, історично так склалося, що десь з середини 90-х ситуація почала докорінно змінюватися. І саме тоді
почалося змагання між приватним сектором, який почав виробляти космічні кораблі, які можна декілька разів запускати на орбіту. І в 2004 році ці дослідження нарешті увінчалися успіхом. І у 2005 році уряд зазначив, що буде приз $500 мільйонів будь-якій компанії, яка може запропонувати систему, яка замінить космічні шатли і зможе виводити астронавтів та вантаж на космічну орбіту. Переможцем, як ми знаємо, стала компанія Елона Маска, SpaceX і інша компанія Rocket Kistler не змогла витримати це змагання. Її замінила інша компанія, чию ракету Дніпро саме на першій стадії Україна і будувала. Отже, це X-Prize, тобто плата за таке змагання, вже стала трендом, тенденцією. І насправді, як такою, змагання не залишилося. Тобто є змагання індей, але вже немає розподілу на старий і новий космос. От, наприклад, Южмаш, південний машинобудівельний завод, раніше допомагав у виведенні вантажу на орбіту, а наразі важливіше, що ти робиш, як ти це робиш, і визначає, чи ти залишаєшся в традиційних параметрах космічних досліджень, чи вже працюєш в парадигмі New Space, нового космосу. Отже, новий космос – це інклюзивна ідея. Те, що раніше було доступно лише декільком людям, представникам деяких професій, тепер доступно всім з будь-якої країни. Людям з різнобічним досвідом, всі професії, не лише інженери, можуть долучатися до будівництва ракети, не лише астронавти можуть керувати такими космічними ракетами, долучаються і лікарі для проведення медичних досліджень, або будь-які інші дослідники, науковці з різними знаннями вже наразі долучаються до цієї нової парадигми. Якщо ви бажаєте побудувати ракету і ви обираєте це як свою основну професію, можливо, ви будете інтер'єр космічної станції проєктувати. Якщо ви цікавитеся, скажімо, в освітніх програмах, то ви можете стати викладачем і викладати відповідні курси для майбутніх астронавтів. Якщо ви є фахівцем з інформаційних технологій, то як айтішник ви можете долучатися до розповсюдження даних, передачі даних з виведених на орбіту супутників та космічних станцій. Отже, новий космос, New Space, він наразі дозволяє всім долучитися до космічних досліджень. Ця нова парадигма не обирає конкретні професії, вона обирає людей, які дійсно воліють долучитися до цієї парадигми. Отже, вітаю в New Space, в новому космосі. Дякую, Ярославе, за таке супер представлення комерційної складової цього поняття New Space. Коли про це ми розмовляємо, то, відповідно, ринок там дуже значний. 2 роки тому доходи від цієї індустрії перевищили вже $3 мільярди. І, бо там мова йде і про послуги, і дані, і кібербезпеку тощо. Отже, як ви вважаєте, які є найбільш
перспективними тенденціями, там топ-3 чи топ-5 таких трендів? Ну, знаєте, Марія, коли ми розпочали працювати, ну, я в 2003 році, ми думали, що це будуть виключно приватні космічні польоти і все. От в цьому полягав основний акцент нашого долучення до цієї нової теми, новий космос, для того, щоб виводити на орбіту людей, але силами приватного сектору. І для більшості з нас New Space саме і залишався довгий час от такою парадигмою, але з часом XPRIZE і інші міжорбітальні перельоти і змагання, про які от я нещодавно вам повідомив, то змінилися основні принципи, бо ми почали задаватися запитанням, що це таке компанія New Space? Це будь-яка компанія, чий бізнес-план стверджує, що вони займатимуться всім, чим завгодно, а не лише тим, щоб щось розробити, побудувати і продати це урядові. Бо треба досліджувати ринок, необхідно знаходити рішення під той попит, який там існує. Треба знаходити інвесторів, які повірять в комерційну привабливість такої ідеї. І продавати, можливо, урядові, як Ілон Маск це робить, але це вже комерційний продукт і комерційна послуга, як пакет. Отже, коли ви задаєте запитання про космічний ринок, ринок космічних послуг, то та, дійсно, він величезний і зростає з тих 300 мільярдів доларів, які ти зазначила, вважається, що за 10 років він збільшиться до 1 трильйону доларів, тобто більше ніж тричі. І це саме завдання, яке наразі стоїть перед цією галуззю. І всі знають наразі, що те, що наразі обмежує наші спроможності, це те, що називається сузір'я, constellations, бо питання зв'язку, комунікації залишалися та залишаються єдиним основним таким явищем космічних досліджень з самого початку, але завжди використовувалося геостаціонарні супутники, які запускалися на орбіту і передавали там телевізійні програми тощо, але ці супутники були не більше 5 метричних тонн, тому що був єдиний лише шанс зайняти свою частоту, і треба було туди запустити як велетенський такий автобус, який би там на орбіті залишався постійно. Але останні дослідження показують, що нам вже не потрібні ті застарілі технології, які були добрі на момент, коли вони були винайдені, але треба наразі робити так, щоб виводити на орбіту велику кількість маленьких, недорогих супутників, які будуть сучасними протягом 2-3 років, а далі їх заміняти, і постійно заміняти. І з точки зору економіки запуску таких супутників буде більш рентабельно саме йти таким шляхом. І далі можна їх перезапускати, виводити нові супутники на орбіту. Це так саме, як ринок мобільних телефонів, де нові моделі принаймні раз на рік виходять. І ця тенденція, цей тренд запуску цілих сузір'ь супутників і OneWeb, SpaceX, Amazon намагається теж саме запускати ці сузір'я супутників, і є ще велика низка таких компаній, і з часом такий ринок стане саме найбільш привабливим та перспективним протягом наступних багатьох років. Дякую, це було дійсно дуже цікаво, і мені дуже сподобалася ваша формула «швидше, дешевше, краще». А давайте поговоримо про цю складову дешевше, бо
Також існує ще одна тенденція переходу від великих супутників до менших, економнічих. Люди вже можуть дозволити собі запускати корисну вантаж на орбіту, але їм треба чекати. З одного боку, ми маємо дедалі більшу кількість таких супутників, але з іншого боку, в нас є складність з тим, щоб люди запускали цінний вантаж на орбіту. Отже, що стосується таких технологій запуску, чи нам треба більше ракет та пускових технологій. Ну, я би подивився на це з точки зору кінцевого користувача, бо ж це комерційний проєкт, це не просто полетіти в космос і все. Мета заради мети – ні. Саме цільова аудиторія, ми задоволюємо їх потреба. В чому ці потреби полягають? Вони потребують дані або космічні агенції потребують запуску своїх людей, щоб вони там жили та працювали. І для того, щоб отримати такі дані і запустити людей, нам необхідні і ракети, і супутники, поки ми не винайдемо кращі методи транспортування, наприклад, нульова гравітація, то нам треба буде використовувати ракети, нам треба буде виводити їх на орбіту. І в світі є багато компаній, які можуть це робити наразі. Деякі з них працюють з урядом, інші раніше працювали, інші повністю комерційні, які будують ракети. Але знову ж таки, що потребує ракета? Космічний аеропорт. І саме це з точки зору кінцевого користувача дозволяє зрозуміти всю низку того, як дані будуть з орбіти передаватися. Наразі майже всі космодроми, вони знаходяться в власності уряду. Наприклад, мис Канаверал, Вендерберг, навіть в Росії. Сузір'я супутник, який належить уряду. Виняток – Spaceport America. Всі інші космодроми, можливо, ще Електрон в Новій Зеландії також буде ще одним винятком. Саме там ми бачимо проблематику, що це не лише наявність ракет, хоча таке обмеження є, ось чому всім треба чекати на свою чергу. Але якщо ти обираєш чекати чи платити більше, то, скоріше за все, обирають платити більше. І в цьому і проблема самої галузі. Отже, проблема не в ракетах, а в тих установках, з яких ці ракети можна запускати. І ось чому наразі проводяться дослідження по тому, це інфраструктурні проекти, до одного з яких я долучений, Maritime Launch Services, ми саме будуємо космодром, не ракету. Це як будувати трасу Київ-Одеса, скажімо, чи між іншими двома великими містами. Те ж саме, це побудувати космодром. Це так само, як побудувати водочисне спорудження, якийсь завод. Отже, галузь New Space, новий космос, стає дедалі зрілою і схоже на авіацію. Авіація ж це велетенська галузь з велетенським ринком. Якщо ми потрошечки досягнемо обсягів авіації, то ми досягнемо і поставлених завдань перед нами. Отже, ти зазначив Maritime Launch Services, оцю компанію, на яку
ви наразі працюєте. Отже, ви ваш проєкт будує космодром, так? І у звичайно, це вражає. Але як це виглядає насправді? Що це означає побудувати космодром, особливо приватний космодром? І що треба зробити для того, щоб саме такий проєкт став успішним? Бо це ж не проєкт на 2-3 роки, ні, це на 5-10, навіть на довшу перспективу. Так, побудувати космодром – це не так-то просто. І до того, як ви починаєш лопатами копати землю, і починаєш будувати, прокладати дороги, і прокладаєш комунікаційні кабелі, а потім вже будуєш безпосередньо установки запуску, треба побудувати відносини з місцевими органами влади, бо в нашому випадку космодром, як ідея, прийшла нам в 2016 році, саме тоді компанія почала працювати і досліджувала, де на північноамериканському континенті ми зможемо знайти місце для запуску ракет, бо пам'ятаєте, до цього проєкт, який би долучав до запуску української ракети, не спрацював, тому ми почали з того, що почали знаходити таке місце, яке буде для нас прийнятне. Ви знаєте, що в нерухомості три основні правила – це місцезнаходження, місцезнаходження, місцезнаходження. Отже, для нас головне – це безпека запуску, а це чому? Тому що запускати ракети – це, в принципі, небезпечна справа, вони іноді падають, і тому треба було застрахуватися від того, щоб не зашкодити людям. Ось чому часто густо космодроми будують на узбережжі, з тим, щоб траєкторія запуску була над водою, щоб не поранити людей, не зашкодити нерухомості. І саме там легше за все запускати ракети, в принципі. І ось тому ми обрали провінцію Нова Скотія, де велика протяжність узбережжя Атлантичного океану аж до Карибських островів, декілька тисяч кілометрів, що забезпечить належну безпеку польотів. Отже, місце знаходження знайдено, а далі треба переконатися, що цей космодром має всю необхідну інфраструктуру для того, щоб доставити туди ракети, супутники тощо. А що ще треба прийняти до уваги? Це чи маємо ми навчений штат людей, які можуть забезпечити роботу такого космодрому, чи надамо ми їм всі необхідні умови проживання, транспортування туди тощо. Але найголовніше це треба побудувати стосунки з місцевими громадами, де ви будуєте космодром, починаючи з сусідами вашими, які там проживаєте, проживають там, на чиїй землі ви будете будувати космодром, ви повинні отримати їх дозвіл і зацікавленість в тому, щоб такий проєкт будівництва космодрому взагалі було реалізовано. Далі треба дивитися на стосунки з місцевими органами самоврядування, з урядом провінції, з федеральним урядом, бо, зокрема, провінція повинна переконатися, що ви нікому не зашкодите, що не зашкодите навколишньому середовищу. І навіть до завершення проєкту все це треба забезпечити. А федеральний уряд забезпечує переважно питання безпеки польотів, тому що за умов угоди про космічне дослідження саме національний уряд несе відповідальність за будь-які польоти і запуски, які відбуваються з території цієї країни. Тому це треба напрацювати стосунки з всіма цими трьома рівнями органів влади, провести велетенський обсяг роботи навіть до того, як ви перевернете
першу лопату землі на будівельному майданчику. А далі вже будівництво починається, а далі введення в експлуатацію, а далі, звичайно, підготовка до першого запуску. І все це довго триває, до речі. Зусилля, які ви інвестуєте для того, щоб запустити першу ракету, вони передбачають, що ми сфокусовані лише на цим, але ми професіонали, це наше життя, наша кар'єра, тому, коротше кажучи, треба просто покласти своє життя, свою репутацію, все на алтар цього проєкту, ну і молитися Богу, звичайно. Чудово, чудово. Дякую за те, що поділилися своїми думками. Але в нас вже почали надходити запитання від слухачів. По-перше, вітання з Дніпра і зі Львова. І школа астронавтів Сміла, Черкаська область. Владислав Бондаровський запитує, чи це правда, що New Space замінить старий космос. А якщо якість продукції не задовільнить потреби і громади, і урядів, чи можуть старий космос та новий космос співіснувати паралельно? Я вважаю, що відповідь наприкінці запитання можна знайти. Протягом певного терміну часу вони будуть співпрацювати ці парадигми, але немає компаній, які виключно належать тій чи іншій моделі. Основна модель – це cost-plus, тобто рентабельність. І, звичайно, часто для оборонних систем взагалі не розглядається навіть питання комерціалізації, бо літаки там F-15 чи авіаносці, ніхто не буде віддавати приватному сектору. Те ж саме стосуватиметься певних робіт в космосі, будь-які оборонні технології, які виводяться на орбіту. Звичайно, це буде робитися в традиційний спосіб, але парадигма нового космосу, New Space, вона дедалі більше буде забиратися в ті сфери, які вже почали комерціалізуватися. Наприклад, американці полетіли на Луну в 69-му. І це було зроблено традиційним способом, бо це було єдине, як можна було витратити десятки мільярдів доларів на такий проект. Але в той момент, як ринок відчув, що на чомусь можна заробити гроші, а не лише витрачати, саме тоді парадигма New Space і виникає. Наприклад, уряд може прийняти рішення, що якісь місії далеких польотів, які більш ризиковані, які з комерційної точки зору більш ризиковані, що такі зусилля можна віддавати на відкуп комерційним структурам. Можливо, в майбутньому так і трапиться, і я на це сподіваюся, що компанії, які працюють і за старою парадигмою, і новою, вийдуть на такий рівень, що вони стануть потужними великими корпораціями, які почнуть планувати і реалізовувати такі плани, сподіваючись, що на виході вони отримують якийсь рентабельний проект чи місію, але на перспективу, на найближчим часом ці дві парадигми співіснуватимуть. Дякую. А коли мова заходить про комерційну складову і фінансування, бо компанії по всьому світові зіткаються з однією тією ж проблемою фінансування і, відповідно, по космічним дослідженням ситуація така ж сама, але ми бачимо, що інвестори дуже зацікавлені інвестувати в космічні стартапи за останні 10 років. Більше ніж 100 мільярдів доларів інвестицій надано більше ніж 100 компаніям, які займаються виключно космічними дослідженнями. Отже,
засновники таких стартапів та таких компаній, де вони шукають гроші? Які джерела фінансування вони розглядають? Можливо, поділитися досвідом по цьому питанню. Дякую, Марія, дійсно цікаве запитання. Знаєте, як вони кажуть, космічна наука, вона складна, але знайти гроші під космічні дослідження – це ще складніше, ніж будь-які космічні розрахунки. І, звичайно, джерел наразі є багато, можна звернутися до друзів, родини, родичів, навіть. Але все залежить від рівня креативності і з часом ви розумієте, що треба шукати венчурних капіталістів або ангельських капіталістів, бо для них дуже важливе питання, як вони отримують свої гроші, або як швидко вони зможуть закінчити проект, якщо вони відчувають, що вони не отримують зиску від такої меценатського інвестування, і тоді вони, ці англо-інвестори, зрозуміють, що, можливо, 10 років не варто чекати, і треба відразу повернути свої кошти відразу. Звичайно, можна звернутися і до банку, але банк скаже, а застава яка? А застави то у вас немає, поки ви її не побудували, поки ви не почнете заробляти гроші на свої ідеї. Тому інституційне фінансування під більшість проєктів, які знаходяться все ще на папері, у вигляді там ідеї якоїсь нової ракети, космічного корабля чи супутника, дуже важко перетворити на реальність. І ми бачимо таку прірву, бо з моменту отримання фінансування будь-від кого, то важко переконати інституційних фінансистів почати інвестувати подібні ж проекти, бо там дійсно обсягів коштів, які готові до інвестування, дуже багато, але їм важливо напрацювати якийсь шаблон, як, наприклад, в горновидобувній, в металургічній галузі працюють рентабельні такі шаблони реалізації проєктів. Але як тільки ви пропонуєте якийсь новітній проєкт, то не існує шаблонів порівняти з чимось, що відбувалося в минулому, бо в минулому таких проєктів не було. І ось саме цього бракує для отримання належного фінансування, бо якщо мене наразі чують інвестори, вони скажуть, а чому ти взагалі такі пропускні істини повторюєш, бо насправді існує велика прірва між потребами і спроможностями отримати фінансування, бо дуже важко переконати отаких ангелів-інвесторів чи меценатів для того, щоб погодитися на щось, шаблона вигідного, рентабельного рішення, під що не існує. І тому я вважаю, що якщо ми подивимося на проекти, які наразі є успішними, наприклад, SpaceX Ілона Маска, то він свої гроші вклав туди. Джезеф Безос фінансує проект Blue Origin, але, знову ж таки, це кошти його Амазону. Сер Річард Бренсон фінансував Spaceship 1, 2 і Galactic, але, знову ж таки, з використанням власних грошей. Але для того, щоб переконати когось навіть інвестувати власні кошти в свій власний космічний проект, це також потребує віри в успіх. І для того, щоб добитися того, щоб люди повірили, це буде справжньою революцією космічних досліджень. Та такий стрибок в невідомість, бо, звичайно, ми, як професіонали, які будуємо ракети, космодроми, супутники, ми будемо продовжувати це робити, але ось люди, які вирішать
вкладати власні гроші в такі проекти, їм треба стрибнути в невідомість, і вони стануть справжніми героями, які запустять таку революцію. Та стрибок в невідомість, такий акт віри, це чудово, але для цього спочатку треба стати мільйонером, а далі вже вирішити фінансувати космічні дослідження. Це дійсно герої. Отже, в нас ще багато інших запитань. Зокрема, Віталій Столярчук запитує, а що ви думаєте про швидкий запуск супутників, які з часом стають сміттям на орбіті, які треба прибирати з часом? І дедалі більше такого космічного орбітального сміття стає і буде ставати більше. Як це впливатиме на вашу галузь? Дякую за це запитання. Знаєте, наприкінці 19 століття, коли винайшли автомобіль, ще раніше, на початку 19 століття, коли будівельники міста Лондон планували розширення міста Лондон, в них запитали: слухайте, що буде далі? Все ж буде завалено навозом від коняк, які все перевозили вулицями міста. Ніхто навіть не думав про те, що винайдуть автомобілі. Отже, дійсно, багато космічного сміття залишилося від старих програм урядових під час гонки холодної війни, і з цим треба щось робити, звичайно. Але на перспективу нам варто зрозуміти, що прибирання космічного сміття або плани на таке прибирання буде не лише завдання для тих, хто запускають ракети та супутники, бо, звичайно, нам наразі треба планувати, що через 25 років ви зробите, коли треба буде знімати супутник з орбіти. І, до речі, це одне з наших обов'язків, завдань. Але прибирання того сміття, який вже там на орбіті знаходиться, це, звичайно, також окремий ринок послуг, досить таки привабливий. І навіть тут в нас в Канаді канадська корпорація намагається виконувати такі роботи, звичайно, за платню. І тут же мова йде не про космічне дослідження, не про запуск там космонавтів тощо, а про те, щоб заробляти гроші на космосі, мати нормальний бізнес-план. Бо якщо ми бачимо проблему, є попит на послуги, треба зрозуміти, хто буде за це платити і хто стане багатим від того, що прибере космічне сміття з орбіти. А хто, до речі, буде платити за це, за прибирання космічного сміття? Чи це повинні бути уряди світових держав чи приватний сектор? Частково, звичайно, уряди повинні платити за прибирання того сміття, яке вони туди вивели. Але з часом, звичайно, це долучатиме багато різних видів діяльності, які будуть регулюватися законодавством з космічних досліджень, в якому я не є фахівцем. Але на це варто дивитися креативно, можливо. Там є те, що ми вважаємо сміттям, але це не сміття, насправді, стара станція, яку можна перетворити в складські приміщення для палива, наприклад, для космічних кораблів. Ми не знаємо, коли, з мого прикладу, цей перший автомобіль було винайдено, ми до того, як це трапиться, ми, можливо, і не знатиме, що саме відбуватиметься. Чудово, дякую. Наступне запитання. Багато таких запитань, насправді. Мік Джон Стоуп, якщо я не помиляюся. Хто надає регулятивний нагляд щодо запуску приватних сузір'їв, супутників в космос? Хто регулюється? Існує декілька рівнів нормативної бази, починаючи з міжнародних угод,
Зокрема, є космічна угода, яка описує, що основне зобов'язання є країни, яка має юрисдикцію над місцем запуску, і національний уряд такої країни, і несе відповідальність за те, за все, що відбувається на території цієї країни. І от проілюструється на прикладі Канади. Міністерство транспорту насправді надає ліцензію під будь-який запуск. Отже, саме уряд нам каже, можна натискати на кнопку «пуск» чи ні. І це також стосується питань безпеки транспортних послуг та безпеки навігації, бо ви ж пам'ятаєте, що літаки постійно в небі літають, зокрема, можуть літати над місцем потенційного запуску, і важливо, щоб там ніхто не літав, коли ви запускаєте свою ракету, тобто це безпека навігації польотів. Так, дійсно, частина траєкторії проходить над акваторією океану чи моря, але дуже важливо, щоб там не було судів, які можуть знаходитися під траєкторією польоту, якщо щось піде не так. Отже, безпека транспортування і засобів транспорту. Саме тут треба регулювати безпеку і на суші, і на морі. Ще один важливий аспект – це безпека навколишнього середовища, безпека людей, об'єктів нерухомості, природи, флори, фауни, які можуть знаходитися або по траєкторії польоту ракети, або поблизу такої траєкторії. Тобто, звичайно, ми можемо пригадати цілий перелік таких нормативних актів і пригадувати цілий день. І я на своїй посаді директора з питань безпеки, до речі, більшість людей вважає, що безпека – це коли ти шолом на голову натягнув і вдягнув безпечні черевики, але це не лише це, звичайно. А на космодромі безпека – це не просто якась забавка, з якою ми погоджуємося, тому що нас примусили цим займатися. Ні, насправді це послуга. Послуга надається і місцевим громадам, і операторам космічних кораблів для того, щоб під час запуску все було надійно, безпечно, без того, щоб зашкодити об'єктам нерухомості або, борони Боже, людям, і щоб вони були виведені на орбіту в такий спосіб, щоб ніхто не постраждав, щоб всі були раді. І, крім того, через, щоб, якщо буде щось не так з безпекою, то треба ж платити по страховому полісу, бо ми також плачуємо страховку, нас контролем над нами займається декілька відомства Міністерств федерального уряду, і основне питання їх нагляду та контролю – це саме безпека. От, оскільки ми заговорили про безпеку, пані Маріна Рипан питає, там є конфлікт в Бока-Чіки між місцем запуску та місцевими мешканцями, які не хочуть залишати своє місце проживання. Як вирішити цей конфлікт? От ви на своїй посаді директора безпеки, з питань безпеки майбутнього космодрому. Я впевнений, на цій посаді ви вже зіткалися з подібними питаннями, проблемами. Отже, як би ви відповіли на задане запитання? Ну, не можу достовірно говорити про саме цей конфлікт, але наш досвід показує, що варто такі конфлікти вирішувати з самого початку проєкту. Не можна навіть почати реалізувати ідею будівництва космодрому, поки ти не отримав зелене світло, так би мовити,
погодження від мешканців, місцевих мешканців. Навіть якщо ці землі належать урядові, в нас це по канадійському праву вони називаються Queensland, тобто земельні дільниці, які належать королеві, вони можуть сказати ні, і ви завершуєте проєкт. Все, вони мають на це право. Отже, як оператори майбутнього космодрому, наше завдання полягає в тому, що будівництво космодрому не лише забезпечує реалізацію поставлених вами цілей. Вам також треба переконатися, що таке будівництво є у найкращих інтересах місцевої громади. І це питання треба вирішити ще до того, як ви навіть подали запит на проведення там екологічної оцінки, тощо. Ні, треба приїхати на місце, почати розмовляти з людьми. І не лише одного разу, треба це постійно, протягом всього проєкту повторювати. І, до речі, в Канса – це основна громада, яка є найближчою до нашого місця будівництва космодрому. Так, там ми мали комітет по зв'язкам з мерією. Ми постійно в рамках такого комітету спілкувалися з органами місцевої влади, людьми, тими зацікавленими сторонами, які мають свій інтерес, свій зиск в будь-якій діяльності, пов'язаній з реалізацією нашого проєкту. Ми слухали їх, дослуховувалися, інформували про те, що відбувається, і, відповідно, проговорювали, як місцева громада може долучитися до проєкту, чому це в їх найкращих інтересах. І, до речі, на минулому тижні проводилась остання крайня нарада такого комітету, тому я не можу розмовляти про приклад Бока-Чики, але це те, що я точно знаю, ми робимо в Новій Скотії, в тих трьох громадах, які знаходяться поруч з місцем будівництва. Добре, давайте подивимося на питання безпеки, але під іншим кутом. Отже, New Space, новий космос, це не лише апаратне забезпечення, залізо, так би мовити, але і софт, тобто програмне забезпечення, комп'ютерні програми. Отже, з огляду на програмне забезпечення, воно ж може стати жертвою кібератак. Отже, питання кібербезпеки також варто розглядати. Чи є якісь особливості кібербезпеки в ваших проєктах нового космосу? Які саме програми для цього розробляються, чи будуть розроблятися? Ну, наразі практика така. Розробляється програмний продукт, і до моменту, як він виводиться на ринок, то він настільки застаріває, що жодний вірус вже не зможе його атакувати. Ну, але це жарт, звичайно, бо кібербезпека – це питання, яке лежить не лише в площині космічних досліджень, бо постраждати можуть не лише оператори такого проєкту, бо постраждати і жертвами можуть стати і ядерні електростанції, і військові об'єкти. Тому як і у нас, так і у них треба використовувати найкращі практики, а саме оцінювати ризики заздалегідь, працювати на упередження, думати про безпеку, не лише з огляду на безпеку самих робіт, там, на стій під стрілою крана, бо вб'є вантаж тебе, але думати відразу про загрози, які можуть не лише від природних явищ наступати, а і від таких загроз, як терористи, хакери. Тому так, я погоджуюся, що питання кібербезпеки потребує долучення не лише певних міністерств та відомств, а цілої країни, а в нашому випадку не лише однією, а трьох – Канади, США та України, для того, щоб цей космодром був і успішним, але
дуже безпечно при цьому. Сергій Фатас ще запитує, як можливо зробити ваш космодром в Новій Скотії, щоб він підтримував можливість запуску не лише наших ракет, але і будь-яких інших виробників. Ну, по-перше, хотів привітати Сергія. Я його знаю вже дуже давно. Ну, відповідь на це запитання і так, і ні. А також і може бути. Тобто, три відповіді. Отже, наразі наш акцент уваги на циклоні 4М. Саме під нього ми отримали дозвіл від уряду провінції Нова Скотія. Це конкретна ракета з конкретним профілем польоту, з конкретними агрегатами запуску, двигунами тощо. Це наш фокус уваги. Але ми ще навіть не почали копати. Нам ще треба розбудувати інфраструктуру для того, щоб мати спроможність запускати циклон 4М. Але космодром – це космодром – це космодром. Так? Я не виключаю, що в майбутньому, якщо, звичайно, поступатимуть цікаві пропозиції від потенційних провайдерів запуску, що ми можемо схвально до них поставитися. Але, знову ж таки, спочатку треба пройти знову весь цей цикл, отримати дозвіл від місцевих органів самоврядування, громади, уряду провінції та федерального уряду, бо ракети відрізняються і двигунами, і пусковими агрегатами. І нам треба переконатися, що нова модель, можливо, навіть буде менш загрозливою, ніж та, під яку ми отримали дозвіл, що, наприклад, вона меншою, але по технічних характеристиках та ж сама, під яку ми дозвіл вже отримали, але все одно новий дозвіл треба отримати від уряду. І ми наразі ще не вийшли на рівень просити додаткових дозволів. Ми лише працюємо в рамках першого дозвілу під циклон 4М, але майбутнє покаже, чи, можливо, будемо розширяти наш асортимент. Дякую. А тепер поговоримо про складову, яка полягає в тренуванні людей, бо що повинні знати, які навички повинні мати люди, які хочуть долучатися до цієї царини космічних досліджень для того, щоб вони були отримали працевлаштування на цьому ринку. Можливо, там є якийсь дефіцит певних фахівців, спеціалістів. Що б ви порадили? Ну, хотів би знову повторити те, що я казав раніше, але вже більше деталей навести. Якщо люди бажають долучитися до галузі космічних досліджень, треба спочатку задатися запитанням, чи бажаю я цим все своє життя. Бо якщо я за фахом інженер, але я ненавиджу інженерне мистецтво, то ти з часом почнеш ненавидити і космос. Так. Тому перш за все треба зрозуміти, що саме вам подобається робити із своїм життям. Якщо це якісь прикладні мистецтва, то добре займатися цим. Ви можете малювати якісь ескізи для космічних станцій, бо насправді, як я і казав, тут будь-які професії будуть потрібні, і тому головне, що я хотів би зазначити будь-кому, хто хоче долучитися до цієї галузі, не думайте про космічні дослідження, думайте про те, в чому ви хотіли би
стати майстром, а далі думайте, як це можна застосувати саме в контексті космічних досліджень. Як свої зусилля можна прикласти саме в напряму космічної галузі. І років через 5-10 ви навіть можете стати і астронавтом або купити квиток і полетіти на орбіту. Чудово. Ну, давайте тепер про космічні польоти, які будуть пілотуватися людьми. Ми зараз кажемо про мандрування в космос, отже, космічний туризм. Наскільки успішним, наскільки прибутковим цей вид бізнесу може бути? Ми вже бачимо, скільки багато компаній до цього долучається. Там, наприклад, Infinity, суборбітальні польоти. Багато людей навіть вже купили квитки для того, щоб полетіти на земну, околоземну орбіту. Отже, що ви думаєте про космічний туризм? Ну, за часів X-Prize було золоте правило. Коли хтось тебе питає, коли ти полетиш, ти кажеш, за декілька років точно полечу, але це через те змагання супердержав, які відбувалися, але три перші комерційні польоти на Spaceship 1, починаючи з 2004 року, ми думали, що Virgin Galactic дійсно почне виводити натовп людей на орбіту, але цього не відбулося. Вже Spaceship 2 було протестовано, і працівники Virgin Galactic закінчили тестування на прикладах реальних польотів з астронавтами, але поки що в широкому загалу такі польоти не пропонуються. Я б не взяв на себе сміливість конкретні дати тут називати, але повірте мені, цей час настане. Не лише на суборбітальних, на суборбітальному рівні, але і у далекий космос. Точно ця дата, цей час настане. Я знаю, що багато ентузіастів цієї справи, їм важко чекати, але треба набратися терплячості, поки все не буде готовим, бо як директор з питань безпеки, я вам точно можу сказати, перш за все, це повинно бути безпечним. Дякую. Ви декілька разів називали змагання X-Prize, і коли ви були в Канаді, ви долучалися до цього змагання, якщо не помиляюся. Могли б ви більше про цей проект розказати, що там наразі відбувається, і які у вас склалися враження від участі? Це частина мого життя, коли я приєднався у 2003 році до Canadian Air. Я тоді ж долучився до цього чудового проєкту. Технічна ідея полягала в тому, щоб взяти єдине існуюче в публічному просторі VT-ракету А4, німецька, яка запустила всі програми по всьому світу, в Америці, в Радянському Союзі, навіть у китайцях. І проєкт і ескізи V2 були у вільному доступі, і тоді це змагання X-Prize запропонувало побудувати такий корабель, на якому можна було посадити пілота і вивезти на околоземну орбіту. Але Пол Елен був готовий заплатити переможцю. Він був одним з перших, хто стояв у істоках такої революції.
І Canadian Air почала перероблювати двигун ракети V-2. Двигун, до речі, який започаткував радянську програму, совєтську, зокрема. І ми переглянули всі ті проєктні ескізи, які існували, їх переосмислили, тестову модель побудували тут, в Канаді, і протягом півтора року тестували цей двигун разом з паливом для реактивних двигунів. 25 тисяч метричних тонн – це була потужність двигуна. І це, до речі, це найпотужніший ракетний двигун на рідкому паливі, який коли-небудь тестувався на території Канади. І тому це основне досягнення Canadian Air. Але коли приз вже було заплачено, і Сполучені Штати, зокрема НАСА, запропонували приз на за комерційні права по запуску космічної станції, а це 500 мільйонів доларів, як я сказав, то ми також знову долучилися до такого змагання за цей приз. Як ви знаєте, цей приз в результаті Ілон Маск отримав, і рокетполон Кіслер, і саме тоді вже проєкт Canadian Air став частиною історії. І проєкт, до речі, виключно реалізовувався силами волонтерів. І цей проєкт увійде не лише в історію Канади, але взагалі історію космічних досліджень. Було знято документальний фільм про цей проєкт. Я досі пишаюся тим, що я був частиною цієї команди, і хотілося б вірити, що мій вклад це також дозволив досягнути тих результатів, які ми отримали на виході. Дякую вам дуже. Є ще декілька запитань про той період вашої кар'єри, коли ви працювали з Леонідом Каденюком, от ваш досвід проведення навчання в НАСА, як там все відбувалося? Можливо, ви хотіли б щось по цьому нам розказати? Питання. Цей період мого життя саме дозволив мені опинитися там, де я наразі знаходжуся. Коли я писав мою дисертацію в 96-му, я нічого не про що інше не думав. Я залишався місяць до захисту дисертації і сказали, шукають астронавтів на запуск шатла. Я сказав, слухайте, дайте мені спокій, пойду лише на співбесіду, але мені треба дисертацію закінчувати. Але все відбулося настільки несподівано, що я навіть і не зрозумів, що саме мене одібрали кандидатом в астронавти, бо там це поєднання і унікальне стану здоров'я і інших навичок, і в результаті і уряд України, і НАСА побачили в мені потенціал для такого кандидата, і в 96-му році я почав працювати в Канадському космічному центрі разом з Леонідом Каденюком, і де спочатку навчання проводилося для обох кандидатів, ніхто знав, кого беруть. Ми проводили
отримав навчання по біологічним експериментам, які треба було проводити в космосі, навчалася бути частиною екіпажу шатла, а потім в травні, якщо не помиляюся, ми, американсько-українська комісія, вирішила, що саме Леонід Каденюк буде основним спеціалістом, а я буду, якщо за потреби, заміняти. І ми продовжили наше навчання аж до моменту, коли залишалося 2 тижні до запуску. І я вважаю, що це був той момент, коли я долучився до історії пілотуємих польотів, і я пишаюся тим, що я навчався разом з Каденюком, але ж не забуваємо, що він присвятив всю своє життя польотам. Я був вченим, я міг займатися будь-чим, але, звичайно, я скористався і цієї нагоди, але Леонід, він був пілотом і винищувачів, і інших літаків, і потім і Союз пілотував, і отримав і цей шанс на шатлі полетіти, але після того, як Україна знову отримала незалежність, він отримав можливість виконати свою дитячу мрію полетіти в космос. І я радий за нього, що він виконав, реалізував цю мрію, бо це надихнуло потім велику кількість і дітей, та й дорослих, таких як я, як в Україні, так і за кордоном, для того, щоб ніколи не здаватися, йти по слідах своєї мети, реалізовувати мету, бо все в житті можливо. Дякую вам. До речі, на початку нашої розмови ви зазначили, що за умов холодної війни ця галузь розвивалася за умов існування страху, а наразі страху немає. Отже, а що мотивує сучасну галузь космічних досліджень? Я от не вірю, що це лише гроші. А що ви думаєте? А я думаю, що парадигма New Space, новий космос – це те, що стає популярним. Всі знають про Ілона Маска, і не лише через Теслу. Наступний тайфун стане також чимось крутим, кльовим. Те, що англійською називається cool. І нам всім цікаво подивитися, як всі ці сузір'я спрацюють. Коли наступна ракета буде запущена приватною компанією, коли електронік буде запущений, коли Альфа, українсько-американський світлячок буде запущено. Я вважаю, що це буде круто для всіх. Коли Річард Бренсон полетить, коли засновник Blue Origin Амазону, Шепард і Глен полетять. Тобто космос стає трендом. І саме це має на меті революція космічних досліджень, самого початку цієї революції. Я себе не вважаю ветераном цього руху, хоча насправді, може, я таким вже і є. Бо те, що ми на початку 2000-х, про що ми мріяли, вже ми досягли більше, ніж ми могли будь-коли мріяти. Добре, я знаю, що ви хотіли наразі передати привітання. Да, дійсно. В цю неділю все прогресивне людство, ну, всі люди, які вважають, що демократія відіграє значну роль в їх житті, в житті їх країн, ми будемо святкувати 245-ту річницю незалежності Америки. 4 липня. Ви знаєте, дослідники американської історії, я також цим цікавлюся, зокрема, американською революцією, тими часами, навчила нас тому, що американська революція
не відбувалися на полях Лексінгтона, Саратоги, Йорктауну. Ні. Американська незалежність захищала на цих полях бою. Американська революція не відбувалася в коридорах Continental Congress в 76-му року. Конгрес лише зазначив факт того, що нова нація народилася. Американська революція трапилася, відбулася перш за все в серцях та розумі людей. І 7 років громадянської війни в 1760-х роках аж до кінця 18-го століття цей процес відбувався. Це було явище, яке трапилося з колоністами, які раніше присягнули короні британській, але почали відчувати себе як громадянами нової країни. І я хотів би передати найкращі побажання всім своїм американським друзям. В Канаді ми їх називаємо наші друзі та сусіди на південь від кордону за таку річницю, 245 років їх незалежності, їх держави, яке продемонструвала всьому світу, що таке свобода, як треба битися за свою свободу. І також, якщо перекинути місток до New Space, то революція нового космосу, так само, як і американська революція, не відбувається в космосі або на космодромі. Вона відбувається в нашому розумі. Треба думати про космос не як витрати грошей платників податків на те, щоб виграти холодну війну чи як військові програми. Ні, це можливість покращити наше життя і долучитися до найкращого життя. Дуже вам вдячний. Святкуємо американську революцію. Хай всім щастить і вітаю в новій космічній революції. Чудово. Ну, час нашого заходу вже закінчується, але в нас залишилося, можливо, декілька хвилин на одне запитання від Національної української космічної агенції. Там за 30 років 9 людей пройшло через цю програму. І вони дійсно призвели до значних змін. Які саме зміни відбулися, як ви вважаєте? А космічна агенція будь-якої країни – це основний орган, який відповідає за реалізацію урядової програми космічних досліджень. І це ніколи не змінне підлягало сумніву, і у найближчі часи і не буде підлягати сумніву. Я маю велику честь і радість працювати на космічну агенцію, бути частиною команди. В 90-х, на початку 2000-х я працював з великою кількістю чудових людей, справжніх професіоналів, і хотів би побажати Володимиру Тафтаю, голові агенції, вдачі, натхнення, а також передати вітання тим колегам, з якими я працював, які раніше в космічній агенції, які наразі там працюють. Доброго вам здоров'я і слава Україні! Героям слава! За декілька годин почнеться матч між збірною України та Швеції. Можливо, ви хотіли би підтримати нашу збірну, бо я знаю, що ви вболівальник нашої футбольної дружини. Ну, знаєте, що я скажу? Шведи нам допомогли,
Але тепер треба Україні взяти свою вдачу в свої руки для того, щоб просуватися далі в турнірі. Я вважаю, що всі українці, ті, хто вболівають за футбол, ті, хто не дуже, але ми всі пишаємося нашими спортсменами, ми всі бажаємо їм найкращого, ми сподіваємося, що вони покажуть все, на що вони спроможні, і я хотів би, щоб вони виграли, бо я вважаю, що в них добрі шанси на це. Але давайте їх підтримуємо. Давайте станемо 12-м гравцем на полі. Давайте найкраще наші побажання їм дамо. Хай щастить. Дякую за те, що поділилися з нами своїм досвідом, історією з свого професійного життя. І наразі передаю знову слово пані Люсі. Якщо вона з нами, але цей захід підійшов до кінця. Ми вдячні нашому виступаючому за те, що він поділився своїми думками. До речі, якщо вже ми про спорт заговорили, то хотів би додати, що той, хто дивиться НХЛ, Національну хокейну лігу, тут в Північній Америці, знає, що буде нарешті фінал між канадською командою Montreal Canadiens, за яку я вболіваю, і Tampa Bay Lightning. Це вперше, коли канадійська команда може виграти Stanley Cup, починаючи з 93-го року. Перша гра буде сьогодні, і до 4 перемог буде цей фінал продовжуватися. Отже, з огляду на те, де буде Україна в космосі в майбутньому, і про це точаться суперечки, що треба Україні для того, щоб бути успішною в космічних дослідженнях, я б сказав наступне. Наш великий український канадієць Уейн Грецький, який має українське коріння, до речі, ось чому я його і називаю наш український канадієць, він сказав, треба їхати туди, де буде шайба, а не де вона наразі є. Тобто дивіться у майбутнє, і ви будете успішними. Дякую. Ярославе, ми дуже вам вдячні за ваші чудові слова, за той досвід, яким ви поділилися. Марія, дякую за вашу чудову модерацію і нашим слухачам за запитання Ярославу. Я впевнений, що ми отримали натхнення на те, щоб цікавитися дослідженнями в космосі. Завтра, до речі, ми почнемо обговорювати питання важливості польотів у дальній космос і які технології дозволять нам вирішити ці завдання, і так само, як і вирішити питання на планеті Земля. Отже, якщо ви цікавитеся космічними дослідженнями, якщо ви інженер, дизайнер, студент, або просто з пристрастю ставитися до космічних досліджень, будь ласка, долучайтеся до наших заходів Хакакону, де ви можете запитати будь-які запитання. Отже, наступний захід буде завтра. І щасливого польоту всім нам. До наступного разу.